Це Софійка, Майя. Точно? Все, тоді ви мене слухаєте. Абсолютно поставили. Так, шановні, сюди. Значить, зараз з вами. Цікаво. Добре? Все. А ми зараз покажемо все, що ми маємо. Але не давай. Соду трошки залишимо, посмотрите, тоді до неї пустять. Мені так зробити, щоб соду було. Бачите, тут трошки більше. І що воно там помітно, що є сода. Це так буде запасно. Ми маємо завжди сьогодні відру, і тоді здавати. А завтра мінімум 4, навіть можна роботи. Ще ж є кульна, так? Ще є. Ще є кульна подруга. Ну що, сестрички є кульна, так? Ви заслужили матеріалів, що можна запису купити в магазині, до речі, в аптеці і так далі. Якщо в нас Я, до речі, не готовий брати технічні машини. Вона була мокра, але вона змочена речовиною, яка дуже литка, і просто-напросто вона швидше згоряє і не встигає висушити пустити. Так що все запросто, але ще раз кажу, розчинник, який не варто використовувати, бо я завжди пробую, так, і пробувала все. У мене ось така напругля була, ви і умивальник, і так все. Це тут так цікаво, весело. Я зменшувала дозу, але все-таки краще так. Для кращої наглядності експериментів можна зараз прямо взяти стодоли. Такий підвальний каже, я заплю 100 доларів, а тіт 100 доларів не згорів. Тато попав на 100 доларів. Такі ваші на принтері напевно. Або шоу. Бачиш, так одразу практичний підхід. Треба, щоб вони були в розмові.